На Дніпропетровщині майже 50 мільйонів гривень боргів за комунальні послуги стягнули державні виконавці у першому кварталі 2021 року. Серед боржників, кажуть, у виконавчій службі нерідко і комунальні підприємства. Вживати радикальних заходів, арештовувати майно та позбавляти права виїзду за кордон державні виконавці можуть за рішенням суду. Кого у відомстві вважають злісними неплатниками та як з ними працюють – подробиці в сюжеті. Державна виконавча служба, відкрийте, будь ласка. Двері державним виконавцям відчиняють рідко. Коли це трапляється, почасти вони вислуховують на свою адресу образи, розповідає Анастасія Кукуза. Цього разу державна виконавиця залишає боржникам повідомлення, передає його через сусідів та йде за наступною адресою. Там ситуація повторюється. Передасте, будь ласка, що заходила державна виконавча служба з приводу боргів комунальних? Щоб вона зв'язалася. Передаю. Борги за комунальні послуги накопичують і пересічні громадяни, і підприємці. Нещодавно, кажуть у виконавчій службі, навіть змусили заплатити Синельниківський водоканал. Значущим рішенням було стягнення з комунального підприємства Синельниківський водоканал на користь комунального підприємства Дніпрозахідний Донбас суми майже 1 мільйон гривень. Борги з аліментів, банківська чи комунальна заборгованість – їх систематизують у державній виконавчій службі. У відомстві, кажуть, спочатку надсилають боржникам попередження, у тому числі і про відкриття виконавчого провадження. Якщо ми бачимо, що боржник не реагує, ні приходить, ні телефонує, бо ми вказуємо номери телефонів, то ми робимо вихід за місцем реєстрації боржника або за місцем проживання боржника. Злісними боржниками вважають і тих, хто не сплатив кілька сотень гривень, і тих, хто накопичив борги за комуналку в кілька десятків тисяч. За рішенням суду проти неплатників можуть вживати і радикальні заходи – позбавляти права виїзду за кордон, арештовувати майно та навіть притягувати до кримінальної відповідальності. Щоправда, пересічному громадянину для цього треба завинити за тепло, газ, світло, воду та електрику понад 120 тисяч гривень. Експерти кажуть, такі суми зустрічаються рідко. Також обмежуються боржники в праві користуванням своїм майном і його розпорядженням. Якщо накладено арешт на майно боржника, боржник не може не придбати якесь нерухоме або рухоме майно, не може його відчужити, не може його продати. Якщо за боржником є зареєстровані транспортні засоби, вони також арештовуються. Кілька українських банків вже зараз приєднані до автоматизованої служби виконавчих проваджень. Отже, є можливість стягувати борги з рахунків боржників примусово. Судовий виконавець може подавати в банк запит щодо наявності рахунку боржника і про стан цього рахунку, тобто про наявність коштів. І вже після цього він може прийняти рішення про примусове стягнення боргу. У першому кварталі цього року, відзначають у виконавчій службі, завдяки радикальним та роз'яснювальним заходам стягнули з неплатників понад 47 мільйонів гривень комунальних боргів. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».